Він скалічила його. Ти не зламала. Раз вижив, значить, треба жити. Нескорений та незалежний. Добрий вечір. Про найпомітніші події вівторка. Факти наступні півгодини на каналі ICTV. І насамперед трагічна новина з Італії. В Генуї обвалився автомобільний міст. Попередньо відомо, що загинули мінімум 30 людей, хоча є дані, що жертв уже 35. Ділянка мосту довжиною майже 100 метрів впала разом з машинами. На місці трагедії тривають рятувальні роботи. Людей під завалами шукають із собаками. Надзвичайники повідомляють, що кілька автомобілів розчавило бетонними уламками. Переправу будували ще у 60-х роках. Довжина – більше кілометра, а висота – 90 метрів. Трасу, на якій знаходиться міст, перекрили, сусідні будинки евакуювали, бо є загроза, що обвалиться решта переправи. Надалі фронтові зведення зі Сходу. За минулу добу бойовики окупованих районів Донеччини та Луганщини понад 40 разів відкривали вогонь по позиціях українських військових, зокрема 11 разів із важкого озброєння. Сьогодні ж з 7 ранку російські окупанти 19 разів порушили режим припинення вогню, в тому числі двічі з важкого озброєння. З великокаліберної зброї вели вогонь по Чермалику та Водяному. На щастя, українські військові всі живі і не поранені. Окупанти обстрілювали наші позиції поблизу населення пунктів Кримське, Майорськ, Красногорівка, Гнутове, Павлопіль, Лебединське і Широкине. Також прес-центр операції об'єднаних сил повідомляє, що в ніч з 12 на 13 серпня бойовики обстріляли забороненими Мінськом крупнокаліберними мінометами об'єкти інфраструктури у Новолуганському, ледь не влучивши в очисні споруди, брудна вода з яких могла призвести до екологічної катастрофи в ряді населених пунктів Донбасу. Репортаж Володимира Михайлова. На позиціях біля Майорська українські армійці готуються прийняти вечірній бій. Після атаки російсько-окупаційних військ напередодні ввечері чистять зброю. Та раптом... Сепери. Стрілкове. Стрілкове. Пулемет. По нам? Військові хапаються за зброю та намагаються вирахувати, звідки і що летить. Атака посеред білого дня на цих позиціях – рідкість. Однак це не вперше. Що він сказав? Поки ні? Поки ні. Характер атаки визначений, вогневі точки противника помічені. Пулемети. ПКМ в основному працює. 12,7 буває. Але ви відповідь зараз не даєте? Зараз ні, звісно. Тому що люди на цьому, на КПВВ. Однак ворога не зупиняє близькість до пункту пропуску. Денна активізація терористів ставить під загрозу життя цивільних. Кулемет Калашникова, Зупериком. Судя по звуку, веєром. Тобто по декількох позиціях. Це по нам? Може, прилетіло, але високо досить. Ось така стрілянина зав'язується посеред білого дня. Це попри близькість до КПВВ «Майор». Щоб загасити ворожий вогонь, армійці змушені відповідати. Вгамувати противника вдається за 40 хвилин. Бойового запалу на Горлівському териконі, де бойовики розмістили позиції, вистачає ненадовго. Це вже по нам. Бойовики стріляють по цих позиціях переважно надвечір, коли закривається КПВВ. Однак заскочити армійців посеред білого дня шансів не упускають. Дуже рідко буває, що не стріляють серед білого дня. Переважно ввечері. Ну, але сьогодні вирішили днем постріляти. Дали адекватну відповідь. Зараз тишина. 4-5-0. Володимир Михайлов, Артур Торович, Миколай Назаров. Факти. ICTV. Російська правозахисниця Зоя Свєтова відвідала в колонії Олега Сінцова. За словами самого політв'язня, його стан передкритичний. Бранець Кремля голодує вже 93 дні. Із правозахисницею розмовляв близько 2 годин, сидячи на стільці, хоча зазвичай він лежить і не виходить на прогулянки. Олег при ясному розумі намагається працювати, читати. Він сильний духом і вірить, що все робить правильно, повідомила Свєтова. Лікарі колонії закликають українського режисера припинити голодування, адже це стає
стає дедалі небезпечніше. Однак бранець непохитний. Він вимагає звільнити всіх українських політв'язнів з російських тюрем. 250 мільйонів доларів на безпеку отримає Україна від Сполучених Штатів. Президент Трамп підписав оборонний бюджет наступного року. 50 мільйонів з виділених грошей на летальну зброю. Церемонія пройшла небуденно на військовій базі Форт Драм, де Трампу влаштували демонстрацію військ і техніки. Загалом на оборону американці цього разу закладають рекордні 716 мільярдів. Це майже на 100 мільйонів більше, ніж торік. Документ передбачає заходи протидії впливу Росії, зокрема, озброєння американського війська новим типом ядерних зарядів малої потужності, підтримку американської військової присутності в Східній Європі і допомогу союзникам Америки у зменшенні залежності від Кремля. Ну, а Канада вже восени готова надати нашим воякам далекобійні снайперські гвинтівки. Угоду на їхнє постачання уклали з канадською компанією з виробництва зброї. Йдеться про гвинтівки LRT-3 калібром 12,7 мм. Максимальна ефективна дальність стрільби – 1800 метрів. Контракт також передбачає з канадського боку подальшу підтримку, обслуговування і навчання. Фінансова криза в Туреччині. Місцева ліра рекордно девальвує, вийшовши вже на друге місце в світі щодо знецінення після болівара Венесуели. На початку року долар коштував 3,77 ліри, а сьогодні вже 7,23. І, судячи з усього, це не межа. Обвал турецької ліри пов'язують з американськими санкціями та різким обмеженням експорту сталі до Сполучених Штатів. Президент Ердоган називає це політичною змовою проти Анкари і оголошує бойкот американській електроніці. Очевидно, плече допомоги оперативно підставить Анкарі Росія. Анна Боль про турецькі гроші. Турецька ліра здає позиції рекордними темпами. Лише за вихідні втратила 20%. Загалом за рік показники – мінус майже 50%. Президент Реджеп Таїп Ердоган традиційно запевняє – економіка країни здорова. Кризу створили штучно. Звинувачує економічних терористів, які спричинили паніку у соцмережах. Наша правоохоронна система вже займається їхнім вистеженням. Щойно ми їх зловимо, покарання буде жорстким, бо це державна зрада. Дісталося керівництво Сполучених Штатів, адже, на думку Ердогана, Вашингтон веде економічну війну проти Туреччини. Запровадили санкції у відповідь на небажання Анкари звільнити американського пастора Ендрю Бренсона. Його підозрюють у причетності до спроби державного перевороту в Туреччині. Ердоган відреагував різко. Ми почнемо виробляти продукти, які купуємо за кордоном. Станемо лідерами з експорту. Ми будемо бойкотувати електронну продукцію Америки. Вашингтон прокоментував звинувачення турецького лідера. Пояснили, санкції, тобто оплата підвищених тарифів на метали, лише крихітна частина ВВП Туреччини. Тож стрімке падіння ліри свідчить про серйозні економічні проблеми країни. Ердоган просить допомоги у громадян. Закликав продавати долари. Планує перевести з долара на національну валюту зовнішні торговельні операції з Україною, Іраном, Китаєм та Росією. Та навіть експерти-економісти кажуть, ця криза може підштовхнути Анкару до ще більшого зближення з Москвою. Президент Ердоган вирішив, якщо Штати наполягатимуть на санкціях, він знайде підтримку деінде. І ми знаємо, що він днями говорив про це з Путіним. А це непокоїть західних інвесторів. Європейські вкладники також стривожені, адже висока вірогідність того, що турецькі підприємства та банки більше не зможуть обслуговувати свої борги. Аналітики вважають, фінансова криза примусить інвесторів тікати з ринків. Думаю, ми винні не менше, ніж Америка. Це результат того, що ми постійно відкладали вирішення проблем. Тепер маємо розбиратися. Інфляція в Туреччині може потішити іноземних туристів, адже за долар тепер отримують більше місцевої валюти. Готелі на турецьких курортах у боротьбі за клієнта можуть знизити вартість відпочинку. Анна Боль, факти, ICTV. Українська валюта хоч і не такими темпами, але теж девальвує. Сьогодні гривня подешевшала на 11 копійок офіційно. Нацбанк, намагаючись її врятувати, оголосив валютний аукціон і продав банкам майже 70 мільйонів доларів. Знецінення припинено. Ну, а на тлі подорожчання долара дивним виглядає певне здешевшення деяких категорій товарів. Продавці навіть жартують, чи не вперше змінюють цінники в бік зменшення. Однак економісти радять особливо не ослаблятися. Явище сезонне і швидкоплинне. Вже восени ціни повернуться на попередні позиції, якщо не стануть вищими. Що, наскільки і як надовго подешевшало, Оксана Михайлова. Помідори на томатний сік, яблука на варення. Для тих, хто робить заготівлю на зиму, зараз саме час базарувати. Фрукти та овочі продовжують падати в ціні. Лише за останній тиждень кожен продукт борщового набору подешевшав на гривню дві, а за останній місяць – майже на третину. 10 гривень капуста була 12 гривень. Ого. Да, на 2 гривні. А морква? Морква теж подешевіла. 25 було 30 гривень, зараз 18-20. Майже на третину. Можна варити борщ.
Картопля тримається в ціні 10-12 гривень в середньому. Баклажани і кабачки на салати брати саме час. Були по 18, тепер є й по 10-12. Так само і з перцем. При тому, що проїзд йде 7-8 гривень в автобуси, то це хороша ціна. Один проїзд, кілограм баклажана, перця. Для любителів помідорів зараз починається справжнє полювання. За місяць подешевшали на 5 гривень. І це ще не кінець. Огірки трохи дорожчають, бо закінчуються. Поменше, що можна було вибирати, 20. А так середня ціна прийшла по ринку – 17. Ще до кінця серпня капуста, перець, морква, помідори, загалом весь борщовий набір падатиме в ціні. Так само здешевіти на 20-50 копійок можуть дині та кавуни. А вже з вересня ситуація зміниться. Із крупами теж. Сьогодні вони ще дешевшають. Особливо популярні пшенична та гречана. Гречка була 18, зараз 17. Попри сезон консервації, не дорожчає цукор. Торік у цей період був 17 гривень за кілограм. Нині ж від початку літа тримається. 13 – хороший буряковий сахар. Це дешево по сравнению з тим годом. А от яйця ще до минулого тижня падали в ціні. Та за останній тиждень підскочили на гривню і вже точно дешевшати не будуть. Під осінь воно завжди так піднімається ціна. Було 21, стало 22. Наприклад, було 18, стало 18,50. Найбільша розкіш для українців – м'ясо переважно не міняється в ціні. На 2 гривні в середньому здорожчала курятина та свинина. Вирізка приблизно 140, ребро 100, биток до 120. Буквально за цей тиждень, а так стабільна ціна, в принципі. А скільки зараз от сало в середньому коштує? 85-90 – це середня ціна. Алкоголь може падати в ціні лише через низький попит у спеку. Та й то йдеться не про горілку, а скоріше про коньяк та більш вишукані напої. Особливо в період липень-серпень, коли люди купують небагато, і тому якраз для стимулювання попиту могли трошки знизити ціну. Але все одно в нашій країні купується більше все алкогольних напоїв мінімальної вартості. Перш за все це горілка, на другому місці це пиво. У вересні ціни почнуть поступово рости. Здорожчає молочка, масло, овочі та фрукти. Навіть хліб на гривню півтори. І загалом харчі дорожчатимуть як мінімум на рівень інфляції. Це 3-5%, якщо гривня сильно не впаде. Оксана Михайлова та Віктор Зеленков. Факти ICTV. Лісові господарства почали масово перевіряти. Державна аудиторська служба має з'ясувати, скільки вирубили дерев. Адже Кабмін налаштований поламати схеми незаконного вивезення лісу. Нагадаю, прем'єр Володимир Гройсман не раз заявляв, з території України під видом дров вивозять якісну деревину. Наразі стан лісів моніторять з космосу. Нечесні схеми вивчають правоохоронці. Вагони з деревиною перевіряє Укрзалізниця. Сьогодні в Кабміні проаналізували перші результати. Аудитори запевняють, через посилений контроль буквально за місяць експорт деревини зменшився втричі. Майже 15 тисяч правоохоронців цьогоріч вийдуть на вулиці в усіх містах під час святкування 27-ї річниці Незалежності України. Посилений режим роботи силовики нестимуть вже з 22 серпня. У ці дні заплановано понад 1000 урочистих заходів, в яких візьмуть участь 700 тисяч людей. Стежити за порядком у містах поліцейським допомагатимуть нацгвардійці і спецпризначенці. У святкові дні збільшиться і кількість прикордонних нарядів на рубежах країни та на лінії зіткнення на Донбасі. Та найбільше силовиків традиційно буде в центрі столиці. Аби потрапити на парад, глядачам доведеться пройти кілька кордонів з поліцейських і через рамки металошукачів. Розвивається в Україні мала авіація, в якої є потенціал стати потужним промисловим локомотивом економіки. Вітчизняні малі літаки популярні за кордоном. Їх купують у Франції, Австралії. Одне з підприємств – двомісні маломоторні літаки – продає в 30 країн світу. Наша кореспондентка Оксана Буньківська відшукала філію українського підприємства в Польщі, яке вже 27 років працює на міжнародному ринку малої авіації. Спеціальний репортаж із Кракова. Майже кожен чоловік мріяв колись стати пілотом чи хоча б просто політати. З такої юнацької мрії виникло ціле підприємство, яке активно випускає надлегкі літаки. І це підприємство українське. Його історія розпочалася 1991 року, коли молодий конструктор Юрій Яковлев разом із учасником аероклубу Олегом Литовченком створили власну фірму.
Якось переглядаючи інтернет, зорієнтувався, що є категорія літаків досить доступних, які є в ціні такого, ну, дорожчого авто. Почав шукати, хто виробляє. Переважно це були виробники з Чехії, але було одне українське підприємство. Олександр подзвонив у Києві, дізнався, що один із власників фірми якраз їде до Польщі. Вони зустрілися в Кракові. Після цієї зустрічі з колегою Янушем Гживою купили перший літак, не маючи ліцензії, нічого не знаючи про польоти і літаки. З цього почалася історія польського філіалу, бо домовилися спробувати вийти на польський ринок. Ментально ми дуже однакові. Те, як працюємо, думаємо, тому Польща є таким природнім плацдармом для українських фірм у Євросоюз. Значно легше знайти спільну мову полякам і українцям, ніж українцям і німцям. Спочатку було важко, продавали по 2-3 літаки на рік. Зараз 14-15. Найбільш популярні ось ці дві моделі – Aeropract 22, Aeropract 32. Їх же літає майже 1000 по всьому світу. Ми всі зараз користуємося мобільними телефонами. Це екран приладів, подібний до екрану телефону. Якщо зуміло опанувати телефон, то і тут легко навчитися. Так сталося, що від самого початку Януш став займатися електричними роботами, хоча за освітою – біолог. Все, що стосується електроніки літаків, частково опанував сам. Та основному навчили в аеропракті в Києві. Якщо раптом щось не можемо перемонтувати власними силами, то завжди звертаємося до київського офісу, до конструктора. І там отримуємо відповіді на всі свої запитання. Будь-яку проблему вирішуємо дуже швидко. Їхня команда – це 5 фанатів своєї справи. Вони готові виконати будь-яку забаганку клієнта. Літаки, які потрапляють до цього ангару, уже мають своїх власників. Їх замовляють десь за півроку. Всі елементи готують у Києві під конкретні потреби. А тут у Польщі домонтовують, тестують, перевіряють. Найбільше клієнтів у Польщі, Німеччині, країнах Балтії та Австралії. Там на аеромашинах випасають овець. Ціна від 51 тисячі євро. Помітили ми, що кожен проданий літак генерує подальші продажі. Якщо й він десь з'являється, то одразу друзі, колеги чи інші школи, які його побачили, замовляють і собі. У планах українсько-польської команди – охопити американський ринок. За останні 3 роки у США продали 18 надлегких українських пташок. Та це лише початок. З Польщі Оксана Буньківська, «Факти», ICTV. Телепроект «Нові лідери» вже невдовзі перейде в іншу фазу. 100 його фіналістів змагатимуться за перемогу свого проекту вже восени в прямому ефірі. Наш нинішній герой – засновник соціальної платформи «Відкриті лідери» Андрій Юсов. Його мета – зробити відкритою і прозорою інформацію про діяльність кожної політичної партії і кожного політика, щоб українці могли краще та оперативніше оцінювати їхню роботу, зайшовши на сайт зі свого смартфона. Лозунги, обіцянки, піар, виборчі програми та кампанії різноманітних політичних партій перед виборами заполонять телевізійний ефір та шпальти газет. Та виборці про політичні сили знають небагато. Виправити це вирішив учасник проекту «Нові лідери» Андрій Юсов. Разом з командою він взявся створити соціальну платформу «Відкриті партії». Насправді дуже примітивною стала партійна система, коли виборці голосують лише за обличчя, не читаючи програм. А члени політичних партій, власне, навіть не знають, не розуміють своїх прав здебільшого і навіть не пробують ними користуватися. Прозорість та контроль – основні засади соціальної платформи. Завдяки проекту українці зможуть в режимі онлайн відстежувати діяльність різних політсил і їхніх представників. Це своєрідний політичний запобіжник. Запобіжник, який дозволить нам у найближчому, сподіваюся, таки найближчому, підкреслюю, майбутньому, прийти до того, про що ми мріємо, що партії будуть відкриті, що ми знаємо, за кого голосуємо і чому ми голосуємо. Завдання платформи – вичерпні дані про партію, її членів та діяльність в режимі онлайн. Відредагувати тут раніше опубліковану інформацію неможливо. Блокчейн буде ядром системи. Якщо партій вступив сьогоднішнім до нього, він не зможе цю партія не зможе підробити цю інформацію і подати, що партієць прийшов там місяць назад. Так як блокчейн унеможливлює цей процес. Засновник проекту Андрій Юсов впевнений, платформа значно скоротить кількість партій одноденок та допоможе українцям робити правильний вибір. На етапі підтвердження ми повинні брати статутні документи, реєстрацію, свідоцтво про реєстрацію від Мін'юста і підтвердження, що дана особа чи особи мають право представляти партію. Та щоб надати повноцінне життя платформі, Андрій Юсов звернувся до проекту «Нові лідери». Відкриті партії – це той інструмент, який дозволить членам партії і виборцям контролювати і отримувати всю інформацію свіжу про життя тих політичних партій, своїх улюблених лідерів, за яких вони голосують. Тестову версію проекту розробники запустять вже восени. Назар Бурхан, Вадим Мірза, «Факти», ICTV.
Львів стає лідером серед українських кінолокацій. Його вузенькі та колоритні вулички заманюють не лише місцевих кінорежисерів, а й майстрів з Польщі, Індії, Сполучених Штатів. Місто Лева – це не зайва слава. Це розвиток кіноіндустрії, додаткові робочі місця, це гроші і нові туристи. Про Львів для кіно. Дивіться репортаж. 40 років тому в дворику Вірменської церкви хоробрий Д'Артаньян змагався з гвардійцями кардинала Ришельє. Саме тут знімали фільм про трьох мушкетерів. Львів у фільмах ставав не лише столицею Франції. Його вулички перетворювалися на індійські, італійські та іспанські. Тут знімали повоєнну Прагу та середньовічний Лондон. Бруківка на площі Ринок та шпилі львівських соборів з'являлися у старих стрічках і в сучасних роботах. Торік відомий польський режисер Кшиштоф Занусі знімав свій фільм у в'язниці на Ланцького. Звідти ж і кадри вітчизняної стрічки «Жива». А кожен львів'янин може пройти тією ж дорогою, що й герой італійського фільму «Перемир'я». Львів як кінолокація набирає популярності. Короткометражок зняв у Львові режисер Тарас Дронь. Повнометражне кіно теж зніматиме тут. Каже, закохався в місто Лева після своєї першої стрічки. Доторкнися і побач. Ну, десь приблизно біля цього стовпа був перший кадр. Він настільки патогранний, що тут можна десятки фільмів знімати. Ось, і він завжди буде іншим. Нині Львів приваблює не лише старовинною архітектурою, каже режисер. Для зйомок ідеально підходять і промислові та спальні райони. Продюсери вибирають місто і через те, що тут можна орендувати необхідне обладнання. У Львові з'явилося обладнання, тобто з'явилося обладнання абсолютно професійне, повноцінне і скільки потрібно абсолютно. Ось у Львові з'явився персонал обслуговуючий, тобто у Львові з'явилися люди, зараз і освітлювачі, і гафери, і художники, постановники. Організувати зйомки у Львові допомагає місцева кінокомісія. Вона шукає необхідні локації та сприяє отриманню необхідних дозволів. Щоправда, за це немає ні копійки. Збору за знімання у місті Лева немає. Натомість місто отримує прибуток в інший спосіб. Працівники компанії орендують павільйони і житло, а також харчуються у львівських закладах. А підприємці платять податки, так і наповнюють бюджет. Кіно – це не лише якась художня складова і оператор, режисер, актори. Це так само послуги харчування на майданчику, це послуги проживання членів команди, водії, автомобілі, служби таксі. Що більше зйомок у Львові, то більше туристів приїжджають сюди. Адже за допомогою кіно, впевнені фахівці, формується образ міста. І дедалі більше людей хочуть подивитися на архітектурні шедеври в Україні. Тож у міській раді сприяють зйомкам. Частково призупинити рух, бо є таке, коли проводяться зйомки на площі Ринок, то відповідно, чи призупинити рух трамваїв, або дозволити в'їзд, наприклад, у вихідні дні в центр міста, коли не можна. Ну, тобто такі речі. За останні 8 місяців у Львові відзняли 40 проєктів українських та іноземних фільмів і реклам. А на конкурс кіно про саме місто цьогоріч подали заявки 60 режисерів. Ще 2 роки тому їх було всього 10. Діана Буткевич, Назар Петуляк, «Факти», ICTV. Сьогодні віряни Східного Обряду святкують Медовий Спас, або, як в народі його називають, Маковіє. У цей день люди приносять до храмів мед для освячення. Традиція ця пов'язана зі стародавньою настановою – перший урожай нести Богові і лише потім їсти самому. У церквах також освячують букети цілющих квітів і трав – маковійчики. Ними вдома прикрашають образи і зберігають до весни. На честь свята цього дня готують частування з маком і медом. Пироги, булочки, пряники, млинці. Від Маковія починається Успенський піст. Він так само суворий, як і великий, і триває до 28 серпня. Також Медовий Спас вважають проводами літа, бо вже після 19 серпня, після Яблучного Спаса, будемо вже казати, прийшов Спас, готуй рукавички про запас. Торнадівці, які 9 серпня влаштували погром у Лук'янівському СІЗО, можуть провести в тюрмі залишок свого життя. Нагадаю, колишні бійці батальйону «Торнадо» влаштували бунт у слідчому ізоляторі, поводилися зухвало, влаштували погром, закликали долучитися до заворушень інших ув'язнених, чинили спротив правоохоронцям, використовуючи при цьому саморобну холодну зброю та вибухівку. Один спецпризначенець поранений. В пособництві торнадівцям підозрюють 2 співробітників СІЗО, які нібито і звели засуджених торнадівців в одне приміщення і принесли їм молотки та ножі. Нині 3 лідерів бунтівників перевезли до інших ізоляторів Київщини. Екс-торнадівцям інкримінують низку важких злочинів, за які колишнім бійцям батальйону загрожує від 15 років за ґратами і до довічного ув'язнення. 294-та – це створення умов для бунту в умовах слідчого ізолятора.
то есть порушення громадського порядку умовах ізолятора. 345, 348 – це погрози насильством, життю, здоров'ю працівника правоохоронного органу. Тобто дані факти зареєстровані. І на сам кінець анонс від надзвичайних новин. Нечуваний скандал у Львові. Директора ЖЕКу мешканка звинувачує у зґвалтуванні. До нас приєднується Вікторія Сенник. Я вітаю вас, Вікторія. Отже, чекаємо від вас деталей. Вітаю, Олено. Такого повороту не міг чекати ніхто. Адже почалося усе з нічного потопу у квартирі. Здавалося б, звична справа, але чим вона обернулася? Місцева мешканка звинувачує директора ЖЕКу у спробі її зґвалтувати під час з'ясування стосунків. Ви неодмінно будете приголомшені тим, що почуєте в нашому репортажі. Так само, як і історією з Харкова, де депутата підозрюють у розстрілі сусідської машини. А на Прикарпатті мешканці потерпають, бо у них взагалі немає суддів. Те, у що, здавалося б, неможливо повірити вже за лічені хвилини. Олено? Я вам дякую. На повний і остаточний інформаційний підсумок вівторка. Дивіться о 21:10 з Оксаною Гудсайт. На все добре.